в українському парламенті розпочався новий політичний сезон. Дев'ята весняна сесія стане знаковою для України. Восьму сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим і одночасно, відповідно до статті 83 Конституції України, дев'яту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її перше пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Україна стоїть на порозі доленосних подій. На думку народних депутатів, вся робота протягом цього періоду буде спрямована на перемогу у війні. А відтак, основні питання дев'ятої сесії залишаться незмінними. Забезпечення нашої армії, наближення до стандартів ЄС та НАТО, а також відбудова України. 24 лютого буде голосуватися дуже важлива резолюція, яка стосуватиметься відповідальності Російської Федерації, в тому числі за злочин агресії. Ми зараз дуже об'єднані і сподіваємося, що нам вдасться об'єднати і глобальний південь, а це країни Африки, Латинської Америки, для того, щоб ООН підтримали на політичному рівні це рішення. І ми нарешті перейшли до створення спеціального трибуналу. Ключові які речі нам зараз треба працювати, це над виключенням Росії з ОБСЄ. Із ООН. І якщо говорити так, що конкретніше, я точно з освітніми питаннями займаюся, і перед нами є вже великий законопроект про дошкілля. Він внесе можливості існування різних форм дошкільних закладів. І велике питання, зокрема, яким займаюся я, це питання булінгу, розширення сфер застосування впливу, відповідальності за це. На найближчих засіданнях буде прийнятий закон, який стосується електронних реєстрів, для того, щоб ми бачили, і це, до речі, буде частково і публічні реєстри для громадян, що ми бачили і пам'ятки, і насправді це буде і нематеріальна спадщина, і музейні експонати. Це вони також будуть оцифровані в відповідних реєстрах. Вже перший день нової весняної сесії ознаменувався знаковими рішеннями, що окреслюють особливості реальності, в якій майже рік ми живемо. Верховна Рада затвердила укази президента щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 3 місяці. Нові укази глави держави діятимуть 90 діб до 20 травня. Війна, вона до всіх буде касатись, всіх. І нам треба до цього готуватись. Я не бачу тут якихось там чогось такого, щоб відхилятись, тому що не сьогодні, але завтра ми всі будемо брати участь в цій війні. Тут немає політики, всі продовжують і військовий стан, і мобілізацію, звичайно, тому що ви бачите, що ми зараз напередодні великого наступу, контрнаступу російського, і, звичайно, нам треба посилювати зі всіх фронтів нашу позицію. Серед перших рішень нової сесії були важливі кадрові рішення. Одразу 2 силових відомства СБУ та МВС отримали своїх керівників. Зокрема, нового голову Служби безпеки України представляв особисто президент. Василь Малюк до цього тимчасово виконував обов'язки керівника СБУ. Напередодні глава держави подав до Верховної Ради відповідне подання на його призначення. Василь Малюк є бойовим офіцером, який з перших хвилин повномасштабного вторгнення став на захист держави України і абсолютно віддано, професійно виконує свою роботу. У своєму виступі Василь Малюк наголосив, що чудово розуміє рівень загроз, які наразі стоять перед країною. Новий очільник СБУ своїм завданням визначив максимальне очищення структури від російського впливу. Також до головних напрямків своєї роботи він відносить жорстке протистояння російським окупантам, повернення наших територій та непримиренну боротьбу з внутрішнім ворогом і колаборантами. Сьогодні СБУ працює системно. Це підтверджують і наші результати. Проводимо унікальні спецоперації, викриваємо російські агентурні мережі та розслідуємо воєнні злочини окупантів. Боремося з п'ятою колоною та агентами в рясах. Протидіємо внутрішньому ворогу. Народні депутати привітали Василя Малюка і висловили свої побажання щодо його діяльності на посаді керівника цього силового відомства.
Я думаю, що пан Малюк достойно справляється з цією відповідальною роботою. Служба безпеки сьогодні і на передовій, і в перших ешелонах оборони держави, і в тих ешелонах, які боронять державу всередини. Бачимо, що все фіксується, і жоден колаборант не повинен розуміти, що після нашої перемоги вони будуть не покарані. Всі будуть покарані. Служба безпеки України працює, і призначення очільника головою Служби безпеки України – це правильний крок. Новий керівник з'явився і у Міністерстві внутрішніх справ. Верховна Рада призначила Ігоря Клименка очільником цього відомства. Саме він тимчасово виконував обов'язки міністра після того, як 18 січня унаслідок катастрофи гелікоптера у Броварах загинув його попередник Денис Монастирський. Ігор Клименко понад 20 років працює в структурах Міністерства внутрішніх справ, а до цього призначення був головою Національної поліції України, тому добре знає специфіку та особливості цієї служби і вже визначився з першочерговими завданнями на новій посаді. Готуємо нові бригади, штурмові бригади і Національної гвардії, прикордонну службу, Національної поліції. І це є пріоритет в нашій роботі. В той же час ми говоримо про утримання ситуації, стабільну ситуацію в деокупованих регіонах. Це розмінування, це охорона публічного порядку, це боротьба з колаборантами. Ну і, звичайно, наступне – це корупція. Корупція в нашій державі, яку ми маємо викорінити, це стосується і Міністерства внутрішніх справ, це стосується і органів влади. Ще одне важливе рішення 6 лютого об'єднало сесійну залу Верховної Ради. Це голосування щодо визнання приватної військової компанії «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. Народні депутати закликали уряди та парламенти світу до аналогічних дій. Цим же рішенням рекомендовано Офісу Генпрокурора, СБУ та МВС активізувати досудове розслідування кримінальних правопорушень щодо вагнерівців. Приватна військова компанія «Вагнер» – це підготовлені люди, правильніше казати, не люди, котрі мають відповідний досвід, військову підготовку, які вбивають, які душать, які спалюють, які гвалтують людей. Водночас Верховна Рада 336 голосами підтримала постанову, якою закликала ООН, усі європейські структури та міжнародні інституції, а також уряди й парламенти світу визнати російські приватні військові компанії терористичними організаціями. Засудження нами дій оцих приватних військових компаній, ну, на кшталт Вагнеру або інших, і звернення до міжнародної спільноти не просто визнати їх злочинними, терористичними, а саме забезпечити участь в розслідуваннях злочинів, які вчиняють ці військові або напіввійськові формування. Я в 14-му році сам бачив цих вагнерівців на тому 26 лютого, на тому мітингу, і як вони ріль відігрували в час окупації Криму з боку Росії. Це банда, і це треба було робити ще раніше. Загалом же значну частину пленарної роботи цього тижня парламент присвятив обговоренню звернень до міжнародних інституцій та заклику Верховної Ради до ізоляції Росії і Білорусі через неспровоковану широкомасштабну війну проти України. Постанова Верховної Ради України містить заклик до парламентської асамблеї ОБСЄ та держав-учасниць ОБСЄ з тим, щоб затвердити зміни до правил процедури асамблеї, які передбачали призупинення повноважних представників парламентів держав-учасниць, які порушують принципи ОБСЄ та вчиняють акт збройної агресії. 60 віз, за нашими даними, видано австрійським міністерством зовнішніх справ для так званої делегації так званої Російської Федерації. 60, 20 членів так званої делегації, серед яких відверті воєнні злочинці. В австрійській столиці 24 лютого 2023 року, в день річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну, розпочнеться засідання парламентської асамблеї ОБСЄ. Офіційний відень заявив, що готовий приймати на форумі російську делегацію. Хоча напередодні понад 20 країн закликали Австрію не допускати Росію та Білорусь до участі в асамблеї.
Ще в одному зверненні, яке проголосоване цього тижня, парламент вимагає не допустити російських і білоруських спортсменів до участі в Олімпіаді, що відбудеться в 2023 році у Франції. Відповідну постанову підтримали 324 народних обранці. Вони вимагають від МОК дотримуватися свого ж рішення від 28 лютого 2022 року, яким заборонено участь російських та білоруських спортсменів у будь-яких міжнародних змаганнях через повномасштабну агресію проти України. Натомість Міжнародний олімпійський комітет наразі наполегливо ініціює так звану участь спортсменів з РФ та Білорусі без прапору. Для Росії і для Білорусі участь у спортивних змаганнях такого масштабу, як Олімпіада, це продовження тієї ж війни, яку сьогодні вони розв'язали проти України, тільки ідеологічними засобами. На початку війни багато молодих людей і багато спортсменів пішли захищати Україну, і на сьогодні вже більше ніж 220 спортсменів загинули від збройної агресії, і це ми говоримо тільки про професійних спортсменів. Тому ми не можемо дозволити російським та білоруським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях під будь-яким нейтральним прапором. Ухваливши кілька важливих рішень, парламент зробив суттєве просування в частині забезпечення української армії. Зокрема, Верховна Рада дала зелене світло ввезенню на територію України безпілотників. Зміни до податкового та митного кодексів сприятимуть швидкому та безперебійному постачанню безпілотних літальних апаратів для ЗСУ. Законопроект, який народився у співпраці нашого комітету з волонтерськими організаціями, які ввозять на митну територію України безпілотники, тепловізори, радіостанції, приціли. Зазначені товари використовуються сьогодні з одною метою. Використовуються для нашої перемоги та для підсилення Збройних сил України. Закупівлі для армії мають стати більш відкритими та прозорими. Відповідний документ народні депутати підтримали в першому читанні. До напрацювання такого документа підштовхнув гучний скандал, який нещодавно розгорівся в оборонному відомстві навколо закупки харчування для Збройних сил України. У контрактах Міноборони, за інформацією ЗМІ, ціни на продукти нібито у декілька разів перевищували роздрібні. Суспільний резонанс зобов'язав внести правові корективи, аби зробити публічним цей напрямок. Цей законопроект про те, щоб таких скандалів, як яйця за 170 гривень десяток, невідомо в кілограмах чи в чому, більше не виникали. Це про довіру, це про те, що ми маємо зараз зробити проактивно для суспільства, яке у війні. Нова процедура зобов'язує замовників протягом 2 місяців публікувати звіти про оборонні закупівлі в електронній системі, за винятком відомостей про товари, роботи і послуги, що становлять державну таємницю. Відповідно до проєкту закону, в звіті має бути інформація про складові вартості харчових продуктів, а також зазначено найменування державного замовника. Документ про часткове відкриття інформації про оборонні закупівлі в умовах воєнного часу підтримали 290 парламентарів. Протягом пленарних засідань новими правовими нормами доповнилося вітчизняне законодавство, що стосується економічної сфери. Зокрема, національну енергогенеруючу компанію «Енергоатом» буде корпоратизовано. Це означає, що це буде тепер акціонерне товариство, 100% акцій, яких належать державі, і ці акції заборонені до приватизації. Але разом з тим покращується прозорість підприємства, покращується подання звітності цим підприємством. Тобто можна буде бачити результати його роботи, більш підзвітний буде менеджмент, і більш прозорою буде робота підприємства і структура корпоративного управління. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України на позачерговому засіданні обговорила результати роботи правоохоронців про зловживання в сфері відшкодування податку на додану вартість – ПДВ. Обшуки в податковій міста Києва, де були вилучені певні кошти, були опубліковані речі особисті, які не сумісті з державною службою. І, власне, все це може вказувати на те, що зловживання в системі податкової служби України є. Наша мета – розібратися, наскільки великі ці зловживання і яким чином допомогти слідчим органам притягнути винних осіб, якщо вони винні, до кримінальної відповідальності.
Як живуть сьогодні громади і з якими проблемами стикаються на практиці, зокрема в Луцьку, проаналізували учасники виїзного засідання. Народні депутати, члени Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування разом із представниками місцевої влади обговорили сьогоднішні виклики. А саме регіональний вимір функціонування та досвід Інституту старост в Україні. Ми побачили певні проблеми, які є з імплементацією закону в частині призначення старост, якраз громадське обговорення. Як цей механізм має бути? Ми будемо працювати над тим, щоб його вдосконалити, зробити більш зрозумілим і більш дієвим. Депутати переконані, що форум у Луцьку та подібні заходи в інших регіонах країни допоможуть вдосконалити законодавство про старост, що є основою забезпечення якісного діалогу між мешканцями та місцевою владою.